Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Владіміра Путіна. З ним пакетом йде і уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова. Їх підозрюють у скоєнні воєнного злочину, незаконної депортації та переміщення дітей з окупованих районів України до Російської Федерації, що відбувалося щонайменше з 24 лютого минулого року. МКС не має повноважень заарештовувати підозрюваних і може здійснювати юрисдикцію лише в країнах, які підписали угоду про заснування суду. Це важливий момент у процесі для встановлення справедливості перед Міжнародним кримінальним судом. Судді дослідили докази, надані прокурорами, і установили, що проти цих осіб є достовірні звинувачення у ймовірних злочинах. МКС виконав свою роботу. Судді видали ордери на арешт. Дешевий театр з бездарними акторами. Росіяни спробували дискредитувати українське військо пропагандистським роликом, де вбрані в український піксель плюндрують священну книгу мусульман – Коран. Нарізають свинину, видирають аркуші та палять у багатті. На тлі спроби вставити бодай кілька українських слів із кричущим російським акцентом. Хлопці, не можете розпалити костер? О, горить рибальська книга. Дуже добре горить. Сало, на кота. Актори, вбрані у чистеньку форму, жодного разу не показали обличчя. Засвітили лише ніж з кадирівського батальйону «Ахмат». До слова, саме головний дон Чечні Рамзан Кадиров першим відреагував на вкид, назвавши українців безбожниками. Колишній муфтій духовного управління мусульман України УММА Саїд Ісмагілов, який нині боронить від окупантів рідну Донеччину, знайшов і інші проколи інформаційно-психологічної операції рашистів. Не можете даже сделать качественную картинку, настолько вы тупые. Вы берете Коран на русском языке, в то время вот я специально для вас принес украинские издания Корана, которые читают мусульмане и не мусульмане в нашей стране. Преславний Коран, переклад смислів українською мовою. Коран, переклад смислів українською мовою. Коран, переклад з арабської. Скажите мне, вы что, настолько тупые, что вам даже не хватило ума найти перевод Корана на украинском языке? Вы берете и на русских переводах Корана современных нарезаете это ваше сало. Російська ІПСО спрямована саме на ісламський світ, упевнений Саїд Ісмагілов. Вони хотіли заплямувати Збройні сили та й всю Україну, але лише вкотре розписались у власній косорукості. Вы хотите перед наступлением священного Рамадана кинуть тень на Украину, на вооруженные силы Украины, на мусульман Украины, но вы просчитались. Ролик, на жаль, розлетівся соціальними мережами, зокрема в арабських країнах. Муфтій Криму Айдер Рустемов закликав не піддаватися жалюгідним провокаціям нелюдів, які ладні плюндрувати священне письмо мусульман заради дрібної вигоди. Айдер Рустемов наголосив, що в Україні проживає 2 мільйони мусульман, серед яких і кримсько-татарський народ, корінний народ України, потерпає саме від російських окупантів. Дуже добре горить. Агрессор как делал это столетиями, как он пытался найти наиболее впечатляющие точки давления в обществе, он так и продолжает делать. Отчаявшись в своей победе, путинские прислуживцы пытаются хоть как-то мотивировать обманутых им же мусульман, участвующих в этой преступной войне. Мотивировать людей умирать за свои ложные ідеї. У Центрі стратегічних комунікацій встановили, що на відео саме кадирівці. За їх словами, це і показує справжнє ставлення найманців до ісламу. У Генеральному штабі додали, що проти російських окупантів борються люди різних національностей і віросповідань. Усі вони є героями для нашого народу, а їхні права, позиції та переконання захищені.
Околиці Бахмута безлюдні та понівечені. В самому місті з понад 70 тисяч жителів залишилося не більше 3 тисяч. Російські окупанти перетворюють Бахмут на руїну тисячами артилерійських снарядів і авіанальотами. Штурми міста не припиняються, кажуть у Генеральному штабі. Українські воїни відбивають російські атаки зі сходу, півночі та півдня, а також на околицях фортеці. Пліч-опліч з українськими воїнами російську навалу стримують чеченські добровольці, бійці батальйону імені Шейха Мансура. Їхня мета – вільна та суверенна Ічкерія. На цьому шляху вони нищать найбоєздатніші російські сили на найнебезпечнішій ділянці фронту. Бисмилля. Бисмилля. В Інституті вивчення війни у Вашингтоні помітили сповільнення російського наступу в районі Бахмута. Дослідники прогнозують кульмінацію навали зеків-найманців уже невдовзі. Російські пропагандисти у Криму напружились. Вони звернули увагу, що українські військові опановують французькі танки у місцевості, дуже схожій на околиці Бахчисарая. Для прикладу, публікують фото з Бахчисарайського району і порівнюють з кадрами вишколу у Франції. Цілком можливо, що це лише збіг, але військових зазвичай і тренують в умовах, максимально наближених до реального поля бою. Пропагандисти прикинули, що на французьких танках АМХ-10 українські військові можуть доїхати від Запоріжжя до межі з Кримом лише за 3 години, якщо завчасно придушити ворожий опір. До слова, колісні танки АМХ-10 РС вже в Україні, а деякі з них навіть прибули на передову. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорньо. Скільки саме таких машин нададуть українським збройним силам, достеменно невідомо. Раніше повідомлялося, що може йти про 30-40 танків АМХ-10 РС, які французька армія зараз знімає з озброєння. 8 українців вдалося визволити з сирійського табору та повернути додому. Операцію здійснили співробітники Головного управління розвідки. Там заявили, що 2 жінок та 6 дітей утримували в жахливих умовах. Розвідники зазначили, що навіть в умовах агресивної російської війни Україна не забуває про своїх громадян у біді та прийде на допомогу у будь-якій точці землі. Схожі евакуаційні операції проводили й до повномасштабної навали. Жінок з дітьми рятували з таборів Родж і Аль-Хол на півночі Сирії. Слава Україні! Слава Україні!